російські танки поблизу Донецька. Окупанти не виконують зобов'язань щодо відведення важкого озброєння по всій лінії розмежування. Представники місії ОБСЄ виявили понад півсотні танків, 20 гаубиць і 3 зенітні ракетні комплекси. Озброєння розміщене поза межами визначених місць зберігання. Крім того, на полігоні неподалік Покровки на схід від Донецька місія зафіксувала щонайменше 5 танків Т-72.